Та сейчас, пошли. Стой, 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 Таша. Стой, стой, стой. Смотри. Юля. Смотри. Смотри, ну. Да. Пошли. Ну, не балуйся. Чотири кіно дивлюсь. А де хоч приходь управляйся. А то я кіно дивлюся, біжу дрова несу. Як реклама, біжу по дрова. Управляюся. Я довго не буду. На день Прошечко, то прийду. Я ж тебе полі чудес, то ти сидиш не відступаєшся. А мені як сюди кіно, то я біжу. Бігаю. Спасибо, дід, що ти мені наготовив. Щось нема в мене. Є. Бо це, я вже корову випустив на двор почти. Якщо так, Дай хоч одну. ще й козира поставив. Я тобі дам у червову. Аби той дід уже Зовсім завів. пікове. 8. Дама. На 8. 8. 10. Невдача. 8. 8. Дама. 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 Поїхав. Король. Нема. А? На. Вона тобі? Що там? Сем. 7. Сем? Ну. А в мене валець його. Нема. Нема? Ай, тут зоб козирний. 10. Немає. Нема. А, ліпш ти посиди, а тобі дам на. А, я де Отак. А ти здавай. А то ажі. А ти. Ми ще вчора, то скука, хто то був? Я дасть? А, я дасть мужик був ще. Ввечері? Але мужик вже йде. По-8 пішли додому. Усе вже йде, да ще придержали, де ще пограли півчаса. Він би ще посидів вже до 8. Я до 8 сказав, я можу бути, а він вже ніде. А я вже мов би салу ніч. Все одно. Тобі ж біднюка. Не днюка. Ну, ходіть. На
люблю. А тебе накормлю. Сосочку. Куди лізеш? Хорошо. Хорошенький, молодчик. Все нету. Бежи сюда. А заложил дырку. Бачишь ты? Нашел дырку. Ай-яй-яй. Он сказал, что у нее шок. Предложил колоть сильные успокоительные, но я отказался. Что? Нашим детям такие несчастья. За что? Женя, я тебя прошу, езжай домой. За Тасей есть кому присмотреть. Листя жовтіє, над городом кружаться. Дай я тебе. Золоте моє. Дай я в спальню тебе заведу. Ой, моє золото. Ой-ой-ой, нет! Ой. Припадяй на серце. Не ты вставай же. Вставай. Я не п'яний, я сам стану. Ну, встань. Я стану. Ты тоже держись. О, Я понимаю, ніхуя на світі жити є, твої мать, блядь.
Куди пішла? Даша! Ну! Добрий день, Даша. Це в мене дві баби, такі в хаті, і це така нагла я. Люблю. Куди? Хватить і гірного діла. Хватить? От кидати вам. Так, ну що, немножко вправилась. Дам. Вправлялась, собрала. Поздно встала. Поздно вправлялась. Знов ляжу, задрімлю, а ночі що буду робити? А ти, слава Богу, і ночі спиш. Ти хоч можеш і день спати, і ніч спати. Ні. А то я не сплю. На компот вкусний. Спробуй. Я не солодила його, він такий кисленький. Бо тому що ти ягоди солодкі морозила ціни. Я компот не солодю. Нормальний, ге? Чай смачніший. Ой, смачаю. Це ж таку моду має. Ходити не може, ноги не ходять, а буде смикатися. Он бачить, як окно вибив. Всі як окно вибив. Падає то на окно, то що поб'є. А голова, яка його мучна, падає, воно спечить 2 рази. І ніц. Воно раз розчук голову, яку любить, з того етажа впав. П'є, це вже подумати, вже 74 роки і п'є. Його вже всі друзі помирали. Його ніде нікого немає, нічого пили. Хто п'є, той здоровіший. Не, Андрей се дружив з ним, Аркадь дружив з ним, вони там всегда вместе пили, давно їх нема. Нап'ється, да проспиться, да пішов, да й робить. Але ж то опасно, коли нап'ється, да може й вже вмерти. 2 рази скоро буде. А мені подзвонили, мене в хаті не було. А вже після я прийшла, мені подзвонили, я поки вже туди забігла, вже там скора. Да вже та скора обратувала його, до хати привезла. Та каже, о, дід, смотри, ще раз, вже ти не прочнешся, тебе ніхто не спасе. І так біда. І тих алкашу, хай би трохи ту водку. І вони ж теж пишуть, що нам не, доход великий за водку. Але ж які розходна, а ті діти, що понабирали.
Ну, розібрати. Так ви водку прекратіть, як не було її. Давайте дітей буде менше питимуть. А то вони в Лагішині вже дідома зробили. Скільки з нашої деревні, скільки там дітей. А то молода, школу ще не кончила, вже 2 дітей, вже й здала їх. І ото я тепер от читала, ті малолетки, всі ті малолетки беременні, всі ті позаносять ті діти в дитдом. Да прекрати ту водку. Як і ж мірі треба. Ну, і погибне той. Доход великий треба. Так доход, так вони ж і пишуть, доход від водки. Але розход більший на тих дітей, що. Да. Я ж ті газети читаю. Розход більший. Ну, пошли. Мене паличка зверху, то я. Де на місто? Де на місто? Ну, куди пішла? Де на місто? Іди, ну, пішов. Де на місто? Іди. Когда-то ж кушай собирались на праздник по самому. На вечірки, да? Да. Вечірки. Правильно. Принесеш додому, ховаєш, що мало напрала, ховаєш від матері, бо пробігала вечір. Ховаємо, провіраємо. Треба всі окна подивитися, де на кої зборні, де які хлопці сидять. Літали за хлопцями. Да, провіраємо, де хто, Ага. де мій кавалер, якої сидить. Провірала, добігала, на ногу поламала. Декаденчик, да. Підемчик до нас не ходив. 5 бойців, Міша Чмелік. Самі жулики, блядь. Коля Свайсеров, Іван Комин. Ну, які нас... Самі жулики. Да, весело було. А тепер які водку п'ють молодіж. От ти зараз заб'єш, ще другого наложимо моточка, да? Ще другого наложимо. Этого роблю не хватит, да не буду больше. Треба всі повити. Спати пойду. Та ж ти виспався днем. Ну, пойду. Ой, доля ж доля, де ж ти поділася, чи в вогні згоріла, чи в морі втопилась.
Як вогонь згорила, то лежиш попелице. Як у морі втопилась, то лежиш каменце. А ти жулік. Да. А? Иди сюда. А вище забора пішов робити. Вже вчора поп'янствував, там вже Валера отримав, давно заробив. Навіть по поліції не дай, вже забора буде робити. Бульбу свої треба заволочити. Ой. Або то пустуй, за другу зиму не позрівають по паліці. Та що ти заборі строїти? Що там, курі ходять, що там, ніщо ходить? Давай. А наше нам гетий забор, давай порозкидаємо. Таке от сусіда. Наш є годе. А, то ти не рівняй, нас і курі, нас і... А там нема ниць. То ж його кури. Вони сидять за тих там, вони сюди не йдуть. Нема що робити. Схотів колотитися там. Уюй.
Юй треба, а там не треба. Таке ж по бацах забора поставиш, зовсім другий дід. А що ж, без стоя? А ти побачиш, що так зиму ти дров не привезеш. Вони все дадуть спалять. Помніш Не ти? розберу. Розберуть. Все був забор, що вони все спалили вже. А то вони, то правда забор буде. І вони без чим топити, вона пішла надбила та спалила. Да і все. No. Наташа, пошли. Наташа, иди сюда. Подойди. Иди сюда. Наташа! Иди сюда. Да, иди. Иди сюда. Тру. Да нет, падла. Тру. Твою мать не знаешь. Тру. Стой. Стой. Не знаешь, курва? Тру, стоя! Стоять! Тру! Тру! Наташа! Ну, падло, блядь! Тру! Стой! Стой! Тру! Наташа! Тру! Стой! Ну, сука! Идешь. Стоятимеш ти мене, блядь, ото в хліві сутки. Тру! Стой! Стой! Стой, сказал! Да. Нажерлася, падло. З хомутом поперла. Ах ти єбуть твою мать, а? Забора будеш гризти, курва. Я тебе, ёб твою мать, накормлю, блядь.
Ну чим займаєшся? Нікуди не їдеш, ніч Ні. вдома. Там Валерій тепер там забирає там городи і далі. Яка далі робота? Все, хіба бульбу посадили, хіба волочити, огорувати, ти ще ж довго. Волочити в тому городі вже пора, вже там бух один зійшов. Я думала, тепер заволочиш. Треба гарбузи намочені посадити. Ну, треба було заволочити. А? По неділі вже нехай. Йоп твою мать. Заволочи? Вчора випив, да хотів ще тепер, да пішов до Валерії породу, випив і тепер. Да. Що то баба за випивку зразу. От де. А ти зазліся до покині ту випивку. З їх толку нема, Кого? з їх бабей. Голом поцікати Ну і нахуй. випити кожен день теж толку нема. Ти то представиш, що... А хто каже не вип'є? Хто? Ну, гляди, я не знаю хто, я Ну, кажу. во. Є такі, що ходять. Таланту нема. Таланту не ба. Талант у тебе є, що вчора п'яний, тепер п'яний. Талант? Це то не талант. Да. Талант той, хто не п'є. А такий, що талант. Зачини сіні. Ага, зачини сіні. Слухайте, бабея, ти зазліся до покині, то всім її. Хто дає, бляха, вилли її, хай знають. Ти знаєш, Іван, я їм не підчиняюся, тому що вони не розуміють. Вони наглі. Ай, баба, вона... Баби вони наглі всі. Баба не Скільки я знаю, скільки я їздив, баби всі вони наглі. Понимаєш? Це без бабей невозможно. Вона то повзає брати на костелях, да гребе цю землю. Да. А що я сам? Наглі. Що ти то? Йоп твою А мать. я цілий день А, вчора, а вон ти собі пішов там, Валер, забори треба, Валер, жопа, Валер, треба, корови нема, ніс нема, там забори які треба. Але випити схотів. Надо. Я йому- От я рішив так. От, На Божій дорозі Валера вже, не йому забори треба. от я рішив так і должно випити бути так. хотів. Все. Хотів напитися ще тепер. Зараз Да. напитися, тепер хотів. А ти мене не Я командуй. йому нормально то не кричу, він каже, Да. що сидить нормально. Да. Ото п'яне то вихиляється вже, я тих не люблю. А вже говорить по толку, то нормально. Серце мене болить, там в грудях болить. Ну, Покинь я, курити немедленно і водку пити, буде не боліти. ну я мовчу. Ну я знаю. Якщо я водку покину пити, то я вмру. А, то кажеться, бо тягне, то кажеться тобі. А я ж бач, живу 83-й год пішов мій. Не п'ю водки і поняття не маю, а вже пив би, вже давно того не вбив. Це точно. От. Тож я не п'ю. Як я там вип'ю на місяць або на тиждень 2 рази, то це ж не п'янка. А роботу ж то робить свою. Там, Ваня, записано, кому скільки жити. Записано, я знаю, Да. що записано, але все ж таки я пережив, то мене виняли половина грудей виняли, що це ж не шутка, в 66-му году. Це вже 43 роки. Живу, і косю, і косив, і пожалуйста. Пив би давно не дав. Ну, правильно. Тобі от до такої степені жити, тобі приписано. А вода ця мужика, половину желудка вирізали. І випиває туди-сюди, і курить, п'є, живе. Значить, де-то йому врем'я приписане. Да.
Ходився, наробився. Бачка вредная, а? О, сволочь. Стоять! Наташа! Ну нахуй, я тебе зашиню хліб, курва, побачиш, йоб твою мать. Чіпай, вона мене жде, не бойся, вона зна. Ти тяни за собою. Стояла вона, блядь, окопана нахуй. От мене вона нікуди не піде. Де скину, там і стане. Да. Вона вже мені взяла. Ей! Де скину, там і стане. І такого не було, щоб вона мені не починилася. Вона вже мені поняла, блядь. Да. А Наташа, бачу, вона не буде, до хати йде, все. Якраз не пішла до хати, пішла і пішла. І тут ходиш там радалі. Да. І від мене вона нікуди не піде. Ніколи. Як крикну, все буде стояти 100%. Ходила, блудила в вишньовому саду, щипала, зривала червону розу,
щипала, заривала червону розу. Щипала, зрівала червону розу, кидала, бросала милому ворота. Кидала, бросала милому ворота.